на кавчих, на землях, такою людям нема роботи, лісівництво заробить, чи в Росію. Це за тебе починається, нікуди не заїдемо, всюди кажуть, що всі на заробітках, чи Москва, чи Європа. Тепер у нас так налагодилося трохи, що продаю із грибу. А що за гриби? Білі. А білі ось вони, білі? Так бачили трохи, ну, ягоди, чорнича, черніка. Ага, да, чорніка є. Ну, більш бачили... Більше такої, сир, ворога немає, бачили. А, нормально, ми хочемо, скільки ж є. А ну, попробуйте. Ви подарайте по-любому, я голову. Це вже точно, да. Це ж домашнє. А, то солі треба чуть-чуть. Не надо. Дякую. Очень понравился. Да, вкусно. Вообще. Вкусно. Сука с меня. А вас офисик. Не знаю, мы не перебьем. Говорите. А вы какие-то да? Ну, я считаю, 20 гривен я дам. Это минимум. Это минимум. Она ведь больше. Вы думаете? Думаєте? А скільки ви продавали? Може 40 треба, може там, скільки треба? Кілограм творога, а що, знаєте, кілька кілограм творога? Кілограм, по-моєму, творога 25 або 30, вибирали, ні творога, всього буда. А буда не знаю. Буда 50 гривень. Кілограм. Кілограм. Є кілька. Та 50. А скільки треба? Здесь кілограм є? Значить, 50, так. Мы же не знаем, мы не знаем, что было такое. Типа, это что, коровьячий? Это или... коровьячий. А, коровьячий. Потому что я знаю, есть этот самый, как его... как он называется? Из овец? Овечий. Овечий дорожче. Он дорожче овечий. Там этот капец вырос. Я не знаю, может дорого там не берет. Может дорого вам там не берет? Ага, ну, їсть хочете очень сделать. Это ж домашний, як це? Ні, нормально. Так, 150 у вас є здача? Пойдете? Или 48? 48 у нас добавили. 36. Спасибо большое. Напиши. Надо было їсти взяти подарок. У вас тут дуже гарно. А ви відки? З Києва. Здалеку, з Києва. А Києві теж кладемо. Та такого там нема. Такого не є. Ні, там друге. Там зовсім друге, там. Там багато машин. Ні, не можна знайти. Все там є. А що? Ну, в курсі, я в Києві. А, ну такого. Не там, не так. Зовсім не так. Ну, тихенько. А там, ви знаєте, на озері можна заночувати? Да можно, не можно. Ну, никто не запрещает, то есть нормально. А, ну, я так, палатка. Палатка, палатка. Я думаю, что можно. Еще такого не было запрета, хаба установлять, еще все можно чекать. И все у ладу в мозгу. Ну, я разумею, да, да, то правда. У нас тут такое, такое национальное, ну, все, парк, все в национальный парк за нас, все включили. Угу. Так что, еще раз пока нема. Ну, дай Бог, щоб не було, бо нам так, інакше ніде не буде ночувати, тому що це у вас там десь остановитися буде. Зараз поїдемо посмотрим. Добре. Що ви там нарвали? Чаїв? Чаї заготовляються, а потім сушать. Це ісландський мох. А від кого? Ісландського? Теж, так. Потім. Ісландський мох знаю, чи по деревах який росте там? Де вони ісландський мох росте? По деревах він більше. Це так, на ті горі. На ті горі, там. Або на... так, не. Ви на... Подивіться. Ну, він по деревах, по... А, де він? По всьому, да? Та по камінню росте. А по камінню більше. Там є мох. У нас є, як його. Та ми ж не підемо так далеко. Ми так, ви так скажіть, на горі там все ми. Бронко, тільки в ЄРТРЕ.
Спасибо.